У художньому салоні відкрилася експозиція під назвою «Колір крові. Вогонь любові життя». Виставка стала частиною одноіменного творчого проєкту, присвяченого відзначенню Всесвітнього дня пам'яті жертв СНІДу. Проєкт має на меті подолання проблеми дискримінації щодо людей, які живуть з ВІЛ. Як говорять організатори виставки, це далеко не перший проєкт. Ідея привернення уваги до людей з синдромом набутого імунодефіциту не нова. Вперше виставку у художньому салоні провели 20 років тому. Тоді це була виставка плакатів. Цьогорічна ж тема заходів – кров. Це та субстанція, яка робить основи життя. Тому і також через цю субстанцію і набувають люди великих проблем, які є загрозою людству в кінці кінців. На виставці свої роботи представили 6 художників. Кожен з них унікальний у своєму баченні та у стилі. Серед творців, які прагнуть привернути увагу до людей, хворих на СНІД, Олег Мінгальов. Він представляє 5 своїх картин. Роботи для виставки чоловік написав упродовж останніх 3 тижнів. І у них поєднує червоний, пурпурний та золотий колір. За моєю спиною 2 останніх роботи у червоному. Це якраз у стилі трансмодерн. Чому трансмодерн? Це тому, що ми перепливуємо через весь 20-й вік, через оце бурхливе сторіччя, і заплигуємо в майбутнє. До участі у створенні виставки «Колір крові. Вогонь. Любові життя» долучилися і Григорій Волков, Анатолій Лавриненко, Галина Рідна та Тетяна Шуляк. Серед творців ідеї та концепції заходу – Руслана Анічина. Жінка стверджує, червоний колір ідеально підходить для теми висвітлення Дня пам'яті жертв СНІДу. Акція покликана розповісти більше про проблему, тим самим прибравши відчуття страху. Я боюсь невідомого, я боюсь того, чого не бачу. А як для мене зайвий раз нагадати, що червоний є, він є природний, він є прекрасний, то ну як? Прийняття червоного, прийняття нас цілком, з кров'ю. Виставка у художньому салоні триватиме до 20 травня.